На календарі 16 січня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 30 хвилин, захід о 16 годині 32 хвилини. Місяць у Овні йде 8-ма місячна доба. За народним календарем 16 січня вшановується пам'ять святого пророка Малахія. За народним повір'ям, лише 16 січня можна напоумити людину, яка страждає від меланхолії. І якщо зараз меланхолічність вважається рисою характеру, то минулі часи це вважалося душевною хворобою. Якщо цього дня на небі з'являється біла хмара, це передвіщало хурделицю і заметіль. Погода на Малахія вказує, якою буде погода у березні. А ось якою буде погода 16 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 16 січня 2016 року, у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. На зміну нічному дрібному мокрому снігові прийде дощ, який у день почне стихати, а ближче до вечора закінчиться. Вітер північно-західний 4-7 метрів за секунду, атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 85%. В Миколаєві нічна температура 0, а в день плюс 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 3, плюс 2, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 5. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!